На кадрах кінець червня, вулиці Запоріжжя. Громадський транспорт рухається за графіком, люди йдуть на роботу, у справах та гуляють. Але в той же час у шелтерах є необхідний запас води, продуктів харчування, речей та медикаментів. Адже 25 червня керівник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що російські війська завершили підготовку до підриву Запорізької атомної електростанції, розмістивши вибухівку на даху енергоблоків. Як реагували місцеві жителі, давайте згадаємо. У нас є бахіли, у нас повний бак в машині. А там подивимось, наскільки буде там фон цей вимірюватися, як воно. Якщо можна буде там сутки, добу пересидіти в хаті, зачинившись, то ми на це готові. Тривожно, дуже тривожно, тому що я з двома маленькими дітьми. Я думаю, що нічого вони не зроблять. Це вони наганяють панику на наших людей, щоб ми втратили дух. Тоді ж спостерігається підвищений попит на пігулки калій-йодиду та інші медикаменти, розповіла працівниця місцевої аптеки Олена Шуміліна. Переживали, але люди не всі розуміли дози препаратів, які їм потрібно. Деякі навіть питали про йод в спиртовому розчині. Ми консультували людей, ми розповідали, як треба приймати цей препарат, якщо він необхідний. Логістика була не порушена, препарати в наявності всі були, товар отримуємо кожного дня, тому людей заспокоювали. Ми отримали розпорядження від Департаменту охорони здоров'я про те, аби забезпечити пацієнтів віком до 40 років препаратом калію-йодиду відповідного дозування. Пацієнти звертались до нас, ми активно їх обдзвонювали, закликали до того, аби вони були забезпечені цим препаратом. Алгоритм дій. Де прийматимуть евакуйованих людей, яку допомогу надаватимуть, куди далі відправлятимуть. Відпрацювали і рятувальники, лікарі, працівники Запорізької обласної військової адміністрації та інші фахівці. Швидка медична допомога привозить к нам пацієнта. Ми його тут приймаємо, перевіряємо на радіометричний контроль. Якщо він не ходячий, ну, як би, тяжкий, то ми його ложимо на носилки. Далі там вже займається і медичний персонал. Після того, як людей з забрудненої зони привезли до збірного пункту, після чого там провелась реєстрація, може надання допомоги психологічної, медичної, потім всього пункту, збірного пункту, людей перевозять сюди, десь ми проводимо помивку мешканців, а вже після цього їх везуть на евакопункти, які потім далі відправляють по різним регіонам. Після підриву окупантами Каховської гідроелектростанції у червні рівень води у ставку-охолоджувачі реакторів Запорізької атомної електростанції знизився. Аби підтримати достатній рівень, пробурили додаткові свердловини, повідомив доктор технічних наук Костянтин Сімейко. І ще один там резервний холодний канал за ЗАЕС, він там складає теж десь по інформації енергоатому, він складає більше 10,5 метрів. Ну, це свідчить, що у зупиненому стані ці блоки – це достатньо для забезпечення потреб атомної станції. Нині ж на випадок аварії на Запорізькій атомній електростанції через дії окупантів фахівці Державного наукового технічного центру з ядерної радіаційної безпеки розробили два сценарії дій. Але все залежатиме і від погоди. Перший сценарій. Відбувається процес плавлення в активній зоні. Ось, якби, і це, що зробить це, от, якби, це в результаті може бути багатоденного, як от, називаємо зараз, знеструмлення, от, по-новому це блекаут, от, станції також, або пошкодження їх систем охолодження. Ну, от, при такому сценарії радіаційні наслідки можуть обмежуватися лише от, там, санітарної захисної зони. Це 2,5, десь близько до 3 кілометрів навколо Запорізької станції. Другий сценарій – це може бути аварія з тим, що ось дійсно радіоактивне пошкодження. З цього сценарію радіаційні наслідки аварії вони будуть мати набагато ширшу географію. На Запорізькій атомній електростанції залишаються працювати 822 українські атомники. А також в енергодарі перебувають 2083 працівники станції, яких окупанти не допускають до робочих місць. Через це обладнання станції обслуговується неналежним чином, додав Костянтин Сімейко. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.